Віталій Саранцев з нами на прямому зв'язку. Це полковник, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків». Пане Віталію, вітання вам. Добрий вечір. Добрий вечір, слава Україні. Героям слава. Героям слава. Пане Віталію, отже, оперативна обстановка зараз у зоні вашої відповідальності яким чином виглядає? Оперативна обстановка, як і в попередні дні, залишається стабільно важкою. Противник продовжує тиснути на всіх активних ділянках фронту. Найгарячішим, як ви і зазначили, залишається район населеного пункту Вовчанськ і, власне, сам Вовчанськ. Тут противник штурмує щодня позиції наших військ, намагається заглибитись, пройти в глибину нашої оборони, втім йому це не вдається, незважаючи на те, що він намагається подекуди змінювати тактику. Якщо в попередні дні він використовував тактику просто таку, ну, просочування малими штурмовими групами або поодиноке переміщення, то тепер він намагається здійснювати штурми вже за підтримки броньованої техніки. Це було і минулого тижня, і ми спостерігали це протягом кількох останніх днів. Іде підрозділ на штурм, і на допомогу під'їжджають або танк, або БМП. Так було минулу добу. Противник намагався наступати в одному з районів міста і задіяв техніку, яку було виявлено засобами розвідки і нанесено вогневе ураження з допомогою FPV-дронів. Одну машину було знищено, іншу пошкоджено, і противник відступив, відмовляючись виконувати подальші завдання. В напрямку населеного пункту Глибоке, Липці, там ситуація для противника ускладнилася тим, що там надзвичайна активність наших FPV-дронів, яка заважає противнику здійснювати будь-яке переміщення, здійснювати логістичне забезпечення підрозділів, через що противник там на передових позиціях не отримує ні провіант, ні воду, ні боєкомплект, ні запаси, не поповнює запаси боєкомплекту. І подекуди спостерігаються випадки дезертирства або невиконання наказів, тому що ворог, ну, це певним чином деморалізує особовий склад, і, звичайно, в таких умовах йому надзвичайно важко виконувати будь-які завдання, і він просто відмовляється їх виконувати або залишає позиції. Пане Віталію, от ви зауважили стосовно ситуації якраз в Глибокому і Липцях, де дуже активно працюють наші дрони. Скажіть, будь ласка, чи складається ситуація, що там наших дронів чисельно більше? Чи можна це відзначити? Ну, тут важко сказати, тому що обидві сторони дуже досить активно використовують цей вид боєприпасів. І те, що відбувається в ворожому небі, на жаль, подекуди, ну, залітає і до нас. От так ми маємо щоденно від 30 до 40 ударів, які наносяться якраз за допомогою FPV-дронів. Тому тут важко сказати про якусь перевагу в повітрі. Ну, тут правильніше буде зазначити, що це певний паритет всього озброєння. Раніше також от у Харків повідомляли про те, що здебільшого ті росіяни, які знаходяться на території нашої держави, саме по харківському напрямку, це строковики, це доволі молоді люди, які не мають досвіду, яких просто кинули для того, щоб забити або якимось чином відтягнути цей вогневий рубіж. А про яку кількість можна казати, пане Віталію? От особовий живий склад росіян по вашому напрямку. Давайте зазначимо наступне. Так, ми дійсно повідомляли про те, що противник почав використовувати військовослужбовців строкової служби, і це дійсно підтверджено і даними розвідки, і з інших джерел. Дійсно, така ситуація є. Але це не означає, що там строковики масово використовуються і що вони кидають їх на штурми. Так, це військовослужбовці строкової служби, які виконують завдання логістики, або там працюють, служать водіями, або здійснюють якісь інші задачі безпосередньо на лінії зіткнення, безпосередньо в штурмових підрозділах їх наразі немає. Але вони знаходяться на територіях, які межують з неатакованими ділянками, вони виконують задачі контролю територій, вони виконують завдання з зв'язку і багато інших завдань, які, скажімо так, не пов'язані безпосередньо з веденням бойових дій.
Разом з тим, також ми маємо інформацію про те, що все-таки ті підрозділи, які противник залучає до штурмів, вони не повною мірою підготовлені. Зокрема, це і ті підрозділи, які поповнили бойові позиції у Вовчанську, вони не мають достатнього досвіду, вони не мають, не вміють навіть орієнтуватися певним чином на місцевості. Тому, звичайно, така ситуація присутня, і це говорить про те, що противник вже намагається нашкребти на цей важливий для нього напрямок все, що в нього є. Тобто якоїсь там системи в нього, ну, вона розбалансована, і її як такої там немає, просто він намагається чим завгодно заткнути свої діри як в обороні, так і в тих підрозділах, які задіються до активних наступальних дій. Ну, чи відзначаєте ви накопичення угруповання, можливо, на цьому напрямку, по кількості, саме на Вовчанському, так. Навіть на території накопичення, стосовно накопичення, наразі ми такого не спостерігаємо. Разом з тим, ми знаємо, що противник проводить заходи внутрішньої ротації, він поповнює поточні втрати. Також є інформація про те, що він створює свій оперативний резерв, про який ми повідомляли раніше. Це добровольча штурмова бригада «Барс», і вже триває там бойова підготовка деяких загонів цієї бригади. І, звичайно, це говорить про те, що противник продовжує готуватися. І поки ми не знаємо, де саме будуть виконувати ці бойові завдання, ці добровольчі загони, але, звичайно, ми готуємося до будь-якого розвитку подій. Ми також посилюємо свої підрозділи, ми також поповнюємо свій боєкомплект, щоб гідно зустріти кожного окупанта, який ступить на нашу землю. Бажаючих здатися в полон, скажімо так, багато, ні, як змінюється ця цифра? Цифра потрошку зростає. Це ми також про це повідомляємо у своїх щоденних зведеннях, але там не така ситуація, як була на Курщині. Але противник подекуди все ж таки здається. Були полонені і минулого тижня, були полонені буквально кілька днів тому. І це говорить про те, що дійсно особовий склад противника розуміє певну безвихідь свого положення, і до них почало доходити, що для того, щоб зберегти життя, потрібно все-таки піднімати руки і здаватися українським військовим. Ми, на відміну від росіян, ми шануємо міжнародне гуманітарне право, ми нормально відносимося до полонених, і нічого страшного в полоні на них не очікує. Тому ми, звичайно, толеруємо такі рішення ворога щодо здачі в полон і закликаємо брати приклад своїх товаришів, тим, хто ще не прийняв остаточне рішення. Дякуємо за оперативну інформацію. Спасибі вам, пане Віталію. Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угруповання «Харків», полковник, був з нами на прямому зв'язку.